Доброго вечора. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Чи будуть у військових, які навчаються на полігоні «Широкий лан», комфортні умови для перебування? Та головне – коли? З інспекцією в Миколаївській області перебував міністр оборони. Стаціонарне палаточне містечко. Але не так, як ми звикли бачити, там, де по коліна води, бруду і так далі. Навчання по-новому. Представники освіти об'єднаних територіальних громад готували до роботи з оновленими шкільними програмами. Будемо говорити сьогодні про опорні школи, про інклюзивні центри, про розвиток молодіжних центрів, а також про нову українську школу. Подібні навчання відбуваються раз на 18 років. Граючись про серйозні речі, школярів однієї зі шкіл Миколаєва навчали правильні поведінці в екстрених ситуаціях. На Широколанівському полігоні, що на Миколаївщині, триває будівництво військового містечка. Хід робіт сьогодні перевірив міністр оборони України Степан Полторак. Де ми можемо тут реально ситуацію? Можна їх просто наблизити, так би. Тому що тут рекреаційні центри будуть, тут, можливо, якісь зони відпочинку будуть. Бригадний комплекс розташований посеред поля. Забезпечення життєдіяльності табору буде автономним. Наразі вже звели 11 казарм, одна з них – жіноча. В Україні таких проєктів досі не реалізовували. Міністр оборони України Степан Полторак зазначив, в ході реформування Збройних сил України одне з головних завдань – створення інфраструктури. Ми плануємо в першу чергу на бригадний комплект. Побудувати до осені, осінню маємо завершити. Тут передбачається не тільки казарма для проживання, але передбачається, ви бачите, їдальня на 2,5 тисячі людей. Поруч із казармами планують побудувати і стаціонарне наметове містечко, аби проходити навчання військовослужбовці могли в різних умовах. Стаціонарне палаточне містечко, але не так, як ми звикли бачити, там, де по коліна води, бруду і так далі, а він буде, каналізація, вода повністю буде виведена на це містечко. Загальний кошторис – 353 мільйони гривень. Крім основних об'єктів, у містечку планують побудувати спортивну базу, де військовослужбовці зможуть займатися як влітку, так і взимку. Два центри відпочинку для контрактників та для офіцерів, а також медичну частину. На сьогоднішній день оплачено близько 170 мільйонів за фактичне виконання роботи. І, в принципі, роботи приймаються поетапно, тобто є певний проміжок часу, вони виконали роботи, виїжджає наша комісія, технічний нагляд, здійснює прийом роботи, там, ну, як правило, раз на місяць, можна частіше, як підрядники представляють акти виконаних робіт. Роботи тривають згідно з графіками. Будівельники працюють, незважаючи на погодні умови, тож підрядник обіцяє здати об'єкт у встановлені строки – восени поточного року. Виходячи з того, що ми до нового року закінчили повністю все, яке планувалося, було зроблено, ми зараз завозимо матеріал для початку робіт по утепленню підлоги, гідроізоляції, роботи по зовнішньому оздобленню, ви вже бачите це все на місці, це йде згідно графіка. Планують також, що у військовому містечку буде магазин, пошта та кафе. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Під музику військового оркестру із благословення представників духовенства та з найкращими побажаннями в Миколаєві відправили 80 призовників строкової служби до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Урочистості відбулись біля пам'ятника героям-альшанцям. Це вже третя відправка строковиків цьогорічного весняного призову. Під нього підпадають парубки від 20 до 27 років. Але в строю є і ті, кому ще немає призовного віку. Серед них миколаївець Олександр Ткаченко. Хлопцю 18, та це не завадило йому долучитися до лав ЗСУ на добровольній основі, тобто за контрактом. Я хочу стати мужчиною. Я хочу стати чоловіком, служити в армії та навчитися чомусь, щоб стати чоловіком. Я потрапив до президентського полку у Києві, ну, документи там узгодили і все. Весняний призов стартував 2 квітня. Загалом за цей період військові комісаріати Миколаївщини мають забезпечити до лав ЗСУ 700 призовників. Ці громадяни, які йдуть на строкову службу, згідно рішення Міністерства оборони, президента України, вони не будуть відправлятися в зону бойових дій на території Донецької та Луганської областей. Термін строкової служби наразі становить рік для призовників, які мають вищу освіту, та півтора для тих, хто не має. Тепер молодиків розподілять по місцях подальшої дислокації. Військові частини забезпечення, а також будуть відправлятися до Національної гвардії України,
по забезпеченню громадського порядку і для охорони державного кордону, а саме в Державну прикордонну службу. Триватиме весняний призов до 31 травня. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві сьогодні відкрили одразу дві меморіальні дошки загиблим воїнам АТО. Встановили їх на школах, у яких навчалися хлопці. Вшанувати пам'ять вишукувались всі учні та вчителі. Віктор Кожури навчався у 52-й загальноосвітній школі з 2000 до 2007 року. Вчителі пам'ятають його як старанного учня. Кажуть, Віктор був спокійним хлопцем та завжди був готовий прийти на допомогу. Добре пам'ятаю його як учня. Лагідний, спокійний, відповідальний хлопчик. Пишаються, що у їх школі навчалася така людина і учні. Інколи нам розповідають на годинах спілкування про взагалі про Небесну Сотню, взагалі про АТО, про те, як це відбувається, як це переживають. Мені, звісно, дуже шкода батьків і загиблих хлопців, тому що це, я вважаю, велике горе для сім'ї. Та я дякую школі, що вона приділяє цьому увагу і створює такі меморіальні дошки. Віктор Кожурин з 2013 року проходив військову службу за контрактом у 79-й окремій аеромобільній бригаді. Загинув у Донецькому аеропорту, куди його підрозділ перевели для розмінування проходів. Хлопцю було 24 роки. Багато хлопців лягло, дуже тяжко. У мене у самого було багато поранень. Я розумію батьків, дружин, загиблих хлопців наших. Тяжко. Іноді буває, що самому задаєш собі питання, чому вижив я, а не вони. Але, мабуть, це судьба. Вшанували загиблого у зоні АТО і Олексія Квашу. Чоловік собою прикрив побратима. Це було біля Горлівки. Він прикрив, його побратим залишився живий, а він, на жаль, загинув. Боронити Україну на сході Олексій пішов добровільно. Там у зоні АТО пробув місяць. Загинув Олексій у віці 37 років. Створення таких меморіальних дошок ініціювала громадська організація Асоціація учасників та інвалідів АТО. На жаль, ціна цієї дошки – це людське життя. Це сама висока ціна, яка тільки є. Ніякими коштами не перекриєш цю ціну. Людське життя. Тобто, скільки б вона не коштувала, ми не повернемо життя людини. Це саме головне. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Реформу освіти в умовах децентралізації обговорили сьогодні на семінарі в Миколаївському центрі розвитку місцевого самоврядування. Керівники об'єднаних територіальних громад та начальники управління освіти мали змогу поставити свої запитання спеціалістам профільного департаменту. Ідею організувати спільний семінар Центру розвитку місцевого самоврядування та Департаменту освіти підказали самі керівники об'єднаних територіальних громад та їхні начальники профільних управлінь. Постійне спілкування в телефонному режимі відповіді на всі запитання не дає, тож вирішили зустрітись і обговорити всі проблеми спільно. Будемо говорити сьогодні про опорні школи, про інклюзивні центри, про розвиток молодіжних центрів, а також про нову українську школу, як підготуватися громадам до 1 вересня і, власне, до старту реформи. Дорошівська ОТГ була створена рік тому. Об'єднує всього два населених пункти, тож шкіл, дитячих садочків теж по два. Зараз настало вже питання створювати відділ освіти. До цього ми передавали субвенцію в районний відділ освіти, але зараз громада вирішила, що нам потрібен свій відділ освіти, культури, молоді та спорту. Так як це для нас новий шлях створення відділу освіти, у нас дуже багато питань, ми постійно консультуємося з департаментом освіти, ми дзвонимо до колегам в інші ОТГ, але сьогодні той розпорядок денний, який є, він нам дуже цікавий. Спеціалісти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації перед проведенням семінару поцікавились у керівників відділу освіти в об'єднаних територіальних громадах, вчителів-методистів, що саме вони хотіли б дізнатись під час зустрічі.
Нещодавно проводили розширену нараду всіх начальників відділів управління освіти нашої області. На сьогодні їх у нас уже 52 територіальних одиниці, 28 об'єднаних територіальних громад і 24 міста і району. Тому, звичайно, у нас коло спілкування розширюється. Сьогодні є актуальним також питання впровадження завдань державного стандарту для початкової школи. Нововведень для освітян з наступного навчального року буде багато. Нові програми для першачків та нові освітянські стандарти. Планують оновити все – від підручників до меблів. Для цього з державного бюджету виділено субвенцію в розмірі 40 мільйонів гривень. Учасники семінару працювали в режимі запитання-відповідь, а також спілкувались у фокус-групах. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді розпочався судовий розгляд у кримінальному провадженні щодо одесита Сергія Долженкова, відомого під псевдокапітан Какао. На першому засіданні йому оголосили обвинувальний акт. Чоловіка звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України. Ще на підготовчому засіданні суддя Сергій Чернієнко висловив бажання розглядати справу по суті щоденно. Потрібно дослідити письмові та відеодокази, допитати 49 свідків. Серед численних статей Кримінального кодексу підозрюваному інкримінують повалення конституційного ладу та підготовку масових заворушень. В місті Одесі, Одеській області сформувався суспільний рух осіб, які не приймали чинного той час державну владу в Україні. Здобутки революції гідності там проводили цілеспрямовану діяльність, направлену на пропагандування серед населення ідеї захоплення влади в Одеській області та інших південно-східних областях, відсторонення від виконання повноважень органів державної влади місцевого самоврядування. Нагадаємо, 28 березня 2014 року Сергій Долженков побував в Миколаєві з автопробігом одеської дружини сполученням Одеса-Миколаїв, що був присвячений 70-річчю визволення міста від нацистських загарбників. Учасники цього автопробігу та власне обвинувачений були одягнені у військову камуфльовану форму, маски-балаклави, мали при собі щити з написами «Слава Беркуту» та «ВВ», демонстрували прапори Російської Федерації. Після оголошення обвинувального акту Сергій Долженков заявив клопотання про оголошення перерви, яке суд задовольнив. Та від 13 квітня суд розпочав розгляд доказів. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці влаштували рейд в акваторії міста. Під час патрулювання на новому катері вилучили браконьєрські сітки та рибу. Вода в акваторії міста потроху прогрівається. Це створює сприятливі умови для риби. Саме цим і користуються браконьєри. У випаленому очереті вони б'ють щуку, яка заходить на нерест, та закидають у річки сітки, незважаючи на заборони. Смотри, з рибою. Хорошо. Під час рейду правоохоронці та працівники управління Державного агентства рибного господарства в Миколаївській області вилучили знайдені сітки. А також провели профілактичні бесіди та попередили водіїв маломірних суден про заборону виходити на воду. У нас до 15 квітня навігація для маломірних суден, яким є це судно, заборонена. Заборонена саме до 15-го. Вже відкрита навігація суден транспортних, тих, що у нас ходять. До 15-го числа все це поки що в зв'язку з нерестом заборонено. Маломірне судно до 15 квітня імеється. Все це поки що в зв'язку з нерестом закрито. На мету поставлено патрулювання акваторії річок міста Миколаєва та області. Одною з задач цього підрозділу входить як і боротьба з незаконним виловом риби, а також боротьба та встановлення осіб, які навмисно підпалюють камиші. За скоєння вказаних правопорушень передбачена відповідальність згідно з чинним законодавством – адміністративна або кримінальна, у залежності від наслідків. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Поліція, рятувальники, медики і службові собаки, а ще евакуація потерпілих з третього поверху і пошуки вибухонебезпечних предметів. Саме за таким сценарієм відбулись масштабні навчання з цивільної оборони у загальноосвітній школі номер 34. Про те, як діятимуть школярі в разі надзвичайної ситуації, розкажемо далі. Заходи такого розмаху планово мають відбуватись в усіх навчальних закладах міста раз на 18 років, розповідає рятувальник Костянтин Шпильовий. Чоловік переконаний, подібні знання не зайві ні для кого. Тим більше, що надзвичайні пригоди, як правило, трапляються за відсутності співробітників служби порятунку. Тож перша реакція оточуючих має бути правильною і своєчасною.
Оскільки зараз актуальна проблема. Оскільки зараз актуальна проблема замінування, мінування будівель, знаходження вибухонебезпечних предметів, то діти повинні знати, як вони повинні діяти, як діяти, не піддаючись паніці, як повинні діяти вчителі, обслуговуючи персонал. Розпочали навчання з масової евакуації. Всіх учнів вивели зі школи, забезпечили спеціальними масками на випадок хімічної або ж газової атаки. Важливість наявності таких масок діти вже засвоїли і залюбки розповідають про набуті знання. Ось це називається фільтр. Коли в нас, якщо буде вибух, то цей фільтр буде перероблювати воздух, щоб нам було легше дихати. Учень 10 класу Олександр Мараховський – умовний постраждалий. За сценарієм у підлітка травма голови. Першу медичну допомогу юнаку надавала однокласниця, а от чи правильно зроблена пов'язка, перевіряла медичний працівник. Хлопець каже, добре засвоїв, що робити, аби уникнути подібних наслідків під час справжньої надзвичайної події. Треба бути обережним, не штовхатися, не доторкатися до вибухових пристроїв та бути пильнішим у дії. Навчання складалося переважно з практичних занять. Окрім надання першої медичної допомоги, школярам показали, як рятувальники визволяють людей, котрі опинилися в пасті під завалами. Або ж у понівеченому автомобілі. Пожежні продемонстрували спецодяг, без якого неможливо гасити пожежу. А кінологи – вміння своєї вихованиці на прізвисько Шакіра відшукувати вибухонебезпечні предмети. Півторарічну вівчарку діти довго не хотіли відпускати. Це кожна собака повинна знати, як для дисципліни собаки. І так же вона ж шукає здрів, вибухову речовину, оружие, патрони, де-небудь, на машинах, в приміщенні, так, як на конусах показували, на ящиках, будь-де, коротше. Основна її це спеціальність, так. До навчань готувалися заздалегідь. З початку року в освітньому закладі організували локальні уроки з цивільної оборони. З січня місяця домовлялися з ДСНС, з Національною поліцією для того, щоб всі ці виступи були цікавими для дітей і для присутніх. Наші вчителі підготували дуже цікаві уроки, і це було відзначено представниками ДСНС і директорами шкіл, які були присутні на цьому заході. Школа номер 34 не єдина в списку рятувальників, де до завершення навчального року будуть організовані навчання ДСНС. Всі вони будуть присвячені 32-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Наталія Якобсен, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на період поминальних днів змінені схеми руху пасажирських автобусів. Такої згоди дійшли представники міськради та перевізників. По-новому громадський транспорт курсуватиме з 13 по 17 квітня. Змін зазнали транспортні гілки майже всіх районів міста. Деякі перевізники збільшили кількість автобусів, частина маршрутів продовжена до кладовищ. Рух адаптований спеціально до поминальних днів. Буде здійснюватись у вище зазначений період з 6 ранку до 18 години ввечері. Тариф залишається без змін. Детально ознайомитися із тимчасовими нововведеннями в маршрутах автобусів миколаївці можуть на сайті міськради. На кінцевих чергування буде розподілено. Керівники та я також будемо стежити з 13 по 17. 15 всі залучаються, так би мовити. І хто на стажування, і хто в управлінні працює. Є наказ, біля кладовища будемо організовувати. Будемо організовувати і в телефонному режимі. Будемо знати, якщо десь є якісь проблеми, нехай люди звертаються. Будуть і диспетчери, буде усе взято під контроль. Все буде виконано. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся і бажаю вдалих вихідних. Хай щастить!